first place completely. Peace. I was surprised to see when there was a number of questions given to Ukrainians. Put yourself into the position, what are the most important values for you personally, for Ukrainians in general, what do you think Ukrainians find as most important value, and Europeans, what do Europeans find as most important value? The answer was, personally, peace. Ukrainians, peace. Europeans, something else, democracy or so, you know. The second most important... Отож, так, я маю погодитися і хочу розказати про таку річ, яка мене досить сильно здивувала. Коли ми питали українців, наших респондентів, про те, яка для них є одна найголовніша цінність, тобто вони поділяють таку, знаєте, європейську цінність і загальнолюдську цінність. Тобто, коли ми опитували в них і питали, що для вас найголовніше, що, на вашу думку, найголовніша цінність для європейців, вони всі відповідали, що для нас найголовніше – це мир. Ну, а для європейців, можливо, щось там інше, там демократія, щось таке. Second place among the respondents for themselves and for Ukrainians took the value respect for human life. На другому місці, на думку українців, власне, для них особисто і на їхню думку для всієї країни була цінність людського життя. By comparison, from Europeans, they believe their first important value is democracy. А якщо порівнювати це з європейськими цінностями в уявленні українців, то на першому місці була демократія. And the second most important value is the rule of law. А на другому – верховенство права. Now, when you subtract peace and respect for human life, you find that the questions come very close. European values seen by yourself personally, by your neighbor in Ukraine, and by Europeans are very close then. Але якщо виключити саме оці два моменти, це питання цінності миру і людського життя, і порівняти інші цінності, то ви побачите, що цінності, які для себе важливими вважають українці, для себе і для своїх співгромадян, вони є дуже близькими до цінностей європейців. But the first place for peace and respect for human life shows the trauma of the Ukrainian population. To my personal interpretation, it's the trauma to live in the center of Europe in practically a war. Але оці перші місця, які обіймають відповіді стосовно миру та цінності людського життя, у моєму особистому тлумаченні це результат тієї травми, яку отримали українці, усе населення країни, через те, що вони живуть, власне, у центрі Європи, практично у стані війни. Personally, I have the feeling that many people in Ukraine, they leave politics to the politicians. For them, it's difficult to judge who is doing best politics. Власне, в мене є таке особисте моє відчуття, що більшість українців, вони прагнуть залишити політику політикам, тому що їм складно судити про те, хто працює у цій сфері краще. But the government that cannot deliver peace will have a big problem in the next election. Але уряд, який не зможе забезпечити мир, матиме на наступних виборах серйозні проблеми.